Це як ми Мене секта, ми сім'я. Так само ми Шавівці, ми сім'я. Ми любимо один одного. Це, це дуже що ви смієтесь. Майже всі викладачі в нас практики, Практикуючі адвокати, які можуть розповідати нам цікаві кейси. Допустимо, наразі в мене викладає кримінальний процес Дроздов Олександр Михайлович. Почнемо з програми навчання, чим вона відрізняється в ню і в вну. Щодо програм навчання, можу почати з опису того, що зустрінуть студенти, коли вони будуть вступати на перший курс, які предмети вони будуть вивчати. Загалом, це базові предмети, але на мою думку, вони є дуже важливими перед тим, як почати вивчати галузеві вже напрямки. До прикладу, один із найважливіших предметів, я думаю, зі мною погодяться усі студенти мого університету це логіка. Один із найскладніших, але важливих. Оскільки він розвиває критичне аналітичне мислення у студентів, також будуть предмети, які спрямовані на аналіз історико правових аспектів. Тобто ми вивчаємо і також історію держави і права України. Окрім цього, ми вивчаємо історію держави і права зарубіжних країн, що також немало важливим. Окрім цього, на першому курсі студенти будуть вивчати, звісно, іноземну мову. Іноземна мова у нас не виключно англійська. Студент може обрати, до прикладу, німецьку. Я виключно навчалася в групі саме з німецькою направленостю. І ми вивчаємо не лише мову таку побутову, оскільки її можна вивчити і на курсах, і в школі. я Думаю, достатній рівень вже у студентів є. Але ми вивчаємо мову юридичну. Юридичну, яка є дуже важливим з спеціальним уклоном на це. Окрім цього, студенти в другому семестрі першого курсу вже зіткнуться з першою галузі права, яка є дуже важливою і також основною це конституційне право. Окрім цього, викладається такий предмет, як теорія права. Я гадаю, що в КНУ вона також є. Я думаю, підтвердять. Оскільки це базисна наука, потім як на клубочок можна наматувати свої знання вже виключно з кожної галузі права. Надалі студенти будуть вивчати усі галузі права досить, досить не тільки компактно, а розширено. На деякі галузі права виділяються декілька семестрів. Також, окрім національного права, втіснує де і міжнародне право, як публічне, так і приватне. І е, інші науки, де, який студент може обрати. У нас в університеті діє система майнорів. Студент наприкінці першого курсу вибирає собі під е, йому по душі майнор, на якому він хоче навчатися. Наразі я також навчаюся на одному із майнорів, які діють на факультеті адвокатури. Мені дуже подобається тільки позитивні відгуки станемо на зараз. Також слід зазначити, що в університеті постійно оновлюються дисципліни, постійно додаються різноманітні сертифікаційні програми, де студент може ознайомитися більш детально. Можливо, якась право його йому подобається більше. Він хоче дізнатися якісь такі унікальні моменти від правників. Окрім цього. В нас в університеті дуже направлена динамічна політика в плані навчання, тобто він йде крок за кроком із сучасністю. Якщо виникають якісь проблемні питання, проблемні виклики в країні з правової точки зору, то одразу університет підхоплює цю тенденцію, і студенти починаються аналізувати вже не тільки на рівні університету, а й на рівні вище, тобто з представниками законодавчої влади і тому подібне. Коли ви вступаєте в КНУ на перший курс. Спеціалізація 0,81 так право. На вас чекає, в принципі, те, що і описала Олександра, так? Тому що програма, вона плюс-мінус, вона загальна для всіх університетів. Разом із тим, дуже багато ми вивчаємо історії. Тому а, дуже часто жартують в нас студенти, що куди ми прийшли вчитись? На історичний факультет чи, на факу чи в інститут права. Однак це вам дуже знадобиться, тому що ми розуміємо. Ми вивчаємо, як вибудовувалося право, як ми прийшли до того, яким воно це право є зараз у 21 столітті. Як вибудовувалася держава? Ці всі принципи. Ми вивчаємо англійську мову, в тому числі. Ми вивчаємо інші іноземні мови. Тим паче, у нас є багато клубів, в тому числі мовних клубів. Щодо програми, логіку, в тому числі ми вивчаємо. І наш університет, в принципі, забезпечує всі. Весь перелік. Я не дебатую, мені в принципі подобається ваш університет дуже сильно. Я дуже сумнівався, куди мені вступати. Чи мені вступати в ваш університет, чи мені вступати в КНУ. Я все таки вибрав вступити в КНУ, Зокрема, по тій ж причині, що коли вступаєш в ваш університет, там треба конкретно на прокуратуру, на адвокатуру, на. на... А я не розумію, а може, от коли я абітурієнт, я не розумію. А може, я хочу бути зараз. Я хочу бути адвокатом. Так, я вступлю на адвокатуру. А післязавтра я захочу бути прокурором. А, особливо особисто в нашому університеті а, спеціалізацію ми обираємо на третьому курсі таку основну. От я обрав спеціалізацію, кримінальне судочинство, кримінальний процес. І такі міні-спеціалізації, ну це не спеціалізації, якісь вибіркові блоки, вибіркові предмети ми обираємо починаючи з першого курсу. І це дуже вигідно, тому що там є певний перелік предметів, які тобі сильно подобаються, і ти хочеш обираєш, хочеш не обираєш. А дійсно, в нас університет наділений нас, наявно, велика кількість факультетів, факультетів дуже сильних. І ми спеціалізуємось на юридичній сфері лише. У нас немає технічних наук університеті. Ми вузько спеціалізовані. Заходиш у двері корпусу, а в нас їх багато, і ти одразу поринаєш юридичну спільноту. Все охоплюється юридичним духом. Тому в нас йде розподіл того, що ось факультет прокуратури, факультет адвокатури. Я навчаюся на факультеті адвокатури, допустимо. І юрист. Ми виходимо юристами в будь-якому випадку. Ми всі навчаємося, як і ви. У нас спеціалізація 0,81 право. Окрім цього, у нас є спеціалізація економіка і міжнародне право, міжнародні відносини. Тому е, ніяких проблем в тому немає. Допустимо, я можу бути е, в майбутньому не тільки адвокатом, я можу бути і е, прокурором. Допустимо, також в цьому проблеми немає немає таких конкретних обмежень на етапі навчання. Окрім цього, щодо спеціалізації. в нас немає такого, що ми обираємо, допустимо, на, вже на третьому курсі якусь конкретну спеціалізацію. Суб'єктивно зазначу про те, що, допустимо, для мене було б складно наразі обрати конкретний напрямок. Для мене це трошки рамка, оскільки моя думка може змінитися під кінець навчання. Мені було б цікаво почути, чи. Зможеш ти в подальшому, можливо, на п'ятому курсі змінити свою спеціалізацію, а не бути виключно в як ти зазначив в кримінальному праві. Так не бути виключно в кримінальному праві. Можливо, тобі сподобається цивільне. Ти захочеш пройти. Таке можливо у вас в університеті? Абсолютно можливо. Та тим паче ти можеш вступити в інший університет. Тобі ніхто не тримає. Ти можеш. Спокійно обирати спеціалізацію. Так, це дуже важливо, оскільки, допустимо, в нас, я розповім, в нас на магістратурі студенти вивчають також декілька галузей права. І таких, які є досить неординарними, нові, якісь новітні проблематики, вони також обирають майнор. Вони, допустимо, на факультеті адвокатури є майнор адвокатура і школа практикуючого. Адвоката там студенти можуть вже спілкуватися е, з практиками, вони і спілкуються з ними посеред навчання, оскільки в нас вони викладають, але е, тут вже студент буде конкретно кожен галузь справи спілкуватися з представником е, і е, дійсно відгуки від цього майнора шалені, шалені позитивно. Це вже не моя суб'єктивна думка, оскільки я розповідаю виключно зі свого доступу е, досвіду. Я вступала в університет, е, я брала свою спеціалізацію мені дуже це подобалось, тому виключно через свій досвід розповідаю. Що стосовно викладачів, от хто у вас викладає? Чи багато практиків, хто працює у сфері, і чи багато людей, які лише теорію права знають. Станом на зараз я навчаюся на третьому курсі, і майже всі викладачі в нас практики, практикуючи адвокати, які можуть розповідати нам цікаві кейси. Допустимо, наразі в мене викладає кримінальний процес Дроздов Олександр Михайлович. Прізвище досить відоме. Я думаю, більшість юристів знають його, бо він відомий з приводу великих і потужних кейсів, великих справ, що дійсно захоплює студентів. Також він повністю напрямлений на студентство. І, не, і ділиться своїм досвідом, що я немаловажливим. важливим. Він в мене викладає кримінальний процес. О, окрім цього, в мене викладають такі викладачі, практикуючи практики, як Попов Олександр Ігорович. Також Баулін Юрій Васильович. Баулін Юрій Васильович, це, почувши прізвище, одразу йде асоціація з Конституційним Судом України. Це екс-голова Конституційного суду України. Окрім цього, такі викладачі, як Ліп Кристина Олексіївна, будь-якого викладача. Якщо ви візьмете, допустимо, з переліку тих, які розміщені на сайті, і просто вб'єте в пошук в інтернеті, ви обов'язково зможете побачити, що їх біографія дуже потужна. І це дійсно і для абітурієнтів це важливо, оскільки. Та блін. Здається, його більше немає. Тому слід зазначити, що. Я не хочу нікого образити, оскільки, якщо я заразі е, зроблю перелік викладачів цілим списком і когось не зазначу, я розумію, що в подальшому мене подивляться це інтерв'ю і скажуться, чого ти не зазначила про мене? Я ж тебе викладала. Тут мабуть, ти ж мене знаєш. Я не хочу нікого ображати в даному випадку. Я думаю, що абітурієнти можуть знайти на сайт, допустимо, вбити єдину єдине прізвище в пошуку і одразу побачити інформацію. Е, два прізвища я назвала. Я назвала прізвище, допустимо, викладача, який мені. Е, Дуже подобається як професіонал. Я їм захоплююсь і дуже б хотіла також в подальшому прийняти його досвід. Я погоджуюся тотально із тим, що в вашому закладі навчальному дуже шикарні викладачі. Зокрема, я ходжу на деки, деки, деякі ваші гуртки, зокрема з цивільного права, там де та Інна та, -та. Да, Я з звімкненою камерою, тому вона може мене впізнати. І це. Дійсно, викладачі глиби у вас працюють. Однак наш університет, от ваш університет, нашому нічим не поступається. Хоча е, я не буду казати, де навчаю, де викладають більші глиби, де викладають менші глиби. Ви знаєте, коли ви відкриваєте теж робочу програму, відкриваєте взагалі сайт КНУ, то ви бачите перелік викладачів. Це викладачі, які розробляють закони, ім'я. І фамілія, наприклад, Наталі Семенівної Кузніцовується, це людина, яка очолює цей весь, цю всю групу людей, яка оновлює цивільний кодекс. Або, наприклад, побачите ім'я Олександри Яновської. Це суддя Тхок Європейського суду з прав людини у 2015 році, зараз в Верховному суді працює. І інші імена, інші фамілії це провідні науковці України. З ними не то, що цікаво працювати. Головне. Що вони, попри те, що вони, в них от такий от ранг, вони до вас відносяться просто як нормальні, звичайні люди, тобто без якого, якогось там пафосу, зверхності якоїсь, вони зроблять все, аби ви вийшли із стін червоного корпусу юристами, аби вас хотіли, і аби ви хотіли бути юристом. Тобто, ваше бажання, з яким ви прийшли в університет, воно точно не пропаде, і ви знайдете своє місце. Поза межами червоного корпусу. Якою має бути людина, яка буде гарним юристом? Окей, давайте я почну відповідати на це запитання. Воно сильно дуже а, таке філософське, і я його а, озвучу наступним чином: що із тебе буде хороший юрист, в тому випадку, та я буду зараз утрірувати, і ви не смійтеся, тобі треба народитися в якійсь деструктивній сім'ї. Пройти певний етап, так? А, значить, тебе мають бути в школі. А, ти маєш царапкатися всіма своїми силами для того, аби тобі хотілося самого себе захистити. От, у мене була така історія. Так? У мене була деструктивна сім'я, мене там були в школі, мене були різні ситуації, і я розумів, що мене ніхто не захистить. І в результаті мені самому. Хочеться вміти за себе постояти. Тобто, якщо я буду вміти за себе постояти, то я буду вміти постояти і за Васю, і за П'етю, і за Машою, і за Світою. Тому що я вмію за себе постояти. І я хотів вміти постояти за себе в юридичному полі, тому що я розумію, що якщо я піду на дзюдо, то я буду вміти постояти за себе перед однією людиною, ну, перед двома перед трьома. А я хочу вміти постояти за себе, захистити себе, в тому числі там, перед компанією якоюсь, яка мені щось нав'язує. Перед... Групою людей перед державами в тому числі. Тому, коли ти із дитинства, так, це як, не знаю, будь-яка професія, психолог, коли ти спостерігаєш за всім і за всіма, так, так і юрист, ти із самого дитинства. це... Й бути юристом, ну це не про те, що ти після 9 чи після 10 класу пішов у коледж чи пішов у університет і вирішив, що ось все. Я буду юристом. Ні, ти росте цей скелет юридичний. Він вибудовується. Тобто, якщо він не вибудувався, то це. Ну, ну камон, тоді знайдіть юриспруденцію. Подумайте, візьміть там one Year Gap, Two Year Gap, подорожуйте по світу і. І визначаєтеся. так? Я не хочу якісь конкретні там, навички, якісь якісь там скіли, це слово, яке не любить Ірина Фаріон. Я не буду їх озвучувати. Нехай їх озвучить Олександра, якщо вона хоче. Я просто вам кажу загальну картину, хто такий юрист. так? Та людина, яка вміє в першу чергу постояти за себе і постояти за когось іншого, врешті-решту. кінцевому випадку. Та, я б хотіла б, звісно, додати, оскільки досить різкі твердження були, на мою думку. Я би не удотожнювала всіх під одну категорію. Допустимо, всі, хто пішов на юриста, значить він, допустимо, хоче за себе постояти. Це має місце бути категорія людей, які навчаються на юриста, звісно, є. І це дуже важливо вміти за себе постояти саме словом, а не фізично. Хоча в двох аспектах це важливо, але в нашій професії саме слово це вирішальна роль. Допустимо, мене не буліли в школі. Мене дуже хороша родина, і я пішла на юриста виключно зі своїх бажань. Тобто я вирішила в це в 10 класі, коли переді мною підійшов вибір, обрати куди ж все таки піду. Коли я вперше взяла участь тоді в Олімпіаді справа, тоді я вже вирішила, що я хочу бути юристом, оскільки мені це сподобалось. Мені сподобалось, щоб була. Як я як тоді думала, я хотіла, щоб була справедливість в житті, щоб кожен зміг також постояти за себе, це, звісно, дуже важливо. Щодо hard and soft skills, ну, це також моє місце бути, але, допустимо, я Притримує думки того, що вони майже завжди удосконалюються. Але е, підходячи до питання, зазначу наступне: що коли людина обирає професію юриста, вона має бути, по-перше, дисциплінована. По-друге, вона знає, має знати, куди вона хоче піти, до якої мети. Звісно, може змінитися думка в період навчання. Людина може визнати, що це не моє. Такі також випадки можуть бути. Але все ж таки, коли вступають, людина має бути відповідальною. Професія юриста вона е, має бути побудована таким чином, що люди має розуміти, що це відповідальність помножена на 10. Е, тут, як професія лікаря, допустимо, ти відповідаєш не тільки за себе, ти відповідаєш ще за долю людини. І ось якщо це кримінальна справа, то ти розумієш, що ось тут завдяки тобі може вирішитися її доля. І людина має бути відповідальна, дисциплінована, і дійсно знати, до якої вони якої мети вона хоче досягнути. Тому моя думка ось така. Стосовно ком'юніті університету, от які кеноушники і які студенти, студенти Ярослава Мудрого? От чим вони відрізняються? От ти бачиш їх на вулиці двох. Чим ці люди відрізняються? Перше, що глядачі можуть самі вже оцінити, чим відрізняється кіноушник, так? Людина, яка навчається в кіно, від на кіноушник. Відповідно, ви запитаєте про ком'юніті нашого університету, воно надзвичайно дружелюбне. То тобто з першого курсу я себе почуваю як. В величезній сім'ї? Це як не Мені, мені секта, ми сім'я. Так само ми, Шавівці, ми сім'я. Ми любимо один, одного. Це, це, дуже, <правда> <правда> що ви смієтесь? це дуже прекрасно. Розумієте, коли я просто навчався в інших закладах навчальних, і у мене є з чим порівняти. Якщо чесно, навіть із школою, якщо порівнювати, це зовсім інше. В нас є студпарламент. В цьому студпарламенті парламенті є багато департаментів. Ти можеш себе реалізовувати, де і як а, тобі душа твоя хоче і до чого вона розположена. От так вот. а, особисто я беру участь там, в інформаційному департаменті, а в освітньому департаменті беруть участь мої близькі люди. А, голови цих студпарламентів парламентів це настільки. Це, це такі глиби. Це ж треба організовувати таку величезну махину, як суд парламент нашого університету. Ще, ще ключова інформація. На суд парламент нашого університету виділяється величезна, величезна сума коштів, що дає нашим студентам можливість реалізовувати ці потреби. Тому що потреб є багато, і ми дослуховуємося до потреб один одного. Дослуховуємося до них. Тому... Надаю слово, вам. Так, вдячний дуже. Загалом спочатку я почну свою думку, потім зроблю ремарку щодо розповіді Євгена. По-перше, якщо ви приїдете до Харкова і пройдетеся по вулиці, де розположені основні корпуси Національного юридичного університету ім. Ярослава Мудрого, по вулиці ви одразу впізнаєте студентів нашого університету. Вони відрізняються візуально, одразу чутна їх розмова, одразу чутні юридичні терміни. І допустимо, в нас біля корпусів є багато кав'ярень. Де в принципі і після пари або період між парами заходять студенти нашого університету, і також навіть в кав'ярнях біля корпусів зробили стаканчики з фірмами назвами щодо юриспруденції. І зайдеш в любовлю -лю -лю кав'ярню біля нашого університету, одразу можеш почути усі новини в законодавстві України, бо все ж таки там в більшості наші студенти знаходяться. Ком'юніті дуже дружні, також ми один одного підтримуємо. Неважливо, який ти курс, якщо ти тільки вступаєш, там старші курси, тебе підтримують. Це перший момент. Другий момент щодо того, як ти говорив про студ парламентів. В нашому університеті це сенат. Сенату підпорядковуються ради факультетів. Я є головою ради факультетів ради факультету відповідного, це факультет адвокатури і також заступниці сенату. Сенат це вищий орган. Студентське самоврядування це дійсно право і можливість студентів реалізовувати собі, захищати їх права та інтереси, а також брати участь в управлінні справами університету. Я, як голова ради, я Організовую зі своєю командою дійсно дуже круті потужні івенти. І наразі, як і офлайн у місті Харкові, так і онлайн. Ви можете ознайомитися з ними буквально у кожній у кожній сторінці на соцмережах. І наразі в нас допустимо скоро буде, і буде івент з заступницею міністра юстиції, і дійсно, спікер рівень спікерів за шкалю. У нас і були представники і ради національної безпеки і оборони України, міністерств різні міністерства, державне бюро розслідування. На ЗК, Набу з НАБУ нещодавно, до речі, був підписаний меморандум. Буквально вчора ви можете побачити це в Фейсбуці, Інстаграмі. Досить шалена новина. І також буде скоро підписаний. Він наразі знаходиться на стадії підписання меморандум з Радою національної безпеки та оборони України. Тобто студентське самоврядування за підтримки ректора різних деканатів вони розвиваються і виходить на вищий рівень. Щодо бюджету, бюджет він прописаний також і передбачений у законі України про вищу освіту. Тому дійсно таке я. В принципі, коли ви стверджуєте про те, що ви приходите повз вашого університету, чуєте студентів, які розмовляють юридичною мовою, я вважаю, що це трошечки випендрюжно в лапках. Чому? Тому що я особисто я вам вже сказав, я беру участь у гуртках цих і я бачу рівень ваших студентів. Тобто, як би мені не хотілося, значить, критикувати і оцінювати рівень їхніх знань, то порівнянні із... Моїми одногрупниками, там, третюкурсниками на третьому курсі навчаюся. Коли я чую трошечки мову і вимову, і те, ті знання, які є у ваших студентів, то мені трошечки сумно стає, попри те, які глиби працюють там, а, зокрема, я вже називав. Спасіба Фадієва тощо. Це... В принципі, так, так, Фатієва, вибачаюсь, в принципі, на нашій лекції теж. Навідується і з назика, і з НАБУ. Ну, зокрема, в нас працює професор Дударов Олександр Олексійович. І він разом із студпарламентом запрошують різних гостей. Тобто, в нас є така ця, наукова дисципліна яка називається про основа анти, антикорупції. Ось. І майже кожне заняття у нас якийсь там гість з НЗК із з НБУ. Це все дуже повчально і дуже цікаво. Більше того, от коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення після 24 лютого, наш тут парламент в главі, значить, із... Кирильцевим Кирилом, це наш був тодішній голова суд парламенту, організували надзвичайно потужний захід. так, Не буду казати івент, тому що Ірині Фаріон це теж не подобається, який, по-перше, зібрав величезну суму коштів а, нашим бійцям. А, і, по-друге, були запрошені а, такі глиби, так? наприклад, була запрошена людина, яка зараз очолює Вищий антикорупційний суд. Була запрошена, а, значить, були запрошені професори різні, так, а, які разом із тим запрошуються професори із-за кордону. Тут парламент організував можливість співпраці із колегами із Лондона, і ми змогли отримати відповідні сертифікати. Сертифікати це дуже важлива річ, як би вона не здавалася, там, подумайте, слово сертифікат. При при це те, а, що, дає вам, а, що вказує. На ваші плюсики, тому разом із тим, окрім якихось навчальних заходів, наш тут парламент організовує різні вечірки, різні стендапи. Щодо нас це не тут парламент, Студпарламент, нас це Сенат і Ради. Це. Та, ну, я вже просто представляю, щоб не були перемішки з термінологією у кого як. Також я почула в такій промові якраз намагання переплюнути, скажімо так. По-перше, зазначу, що нам дуже приємно, що студенти також з вашого університету відвідують наші гуртки. Це нам льстить. Я гадаю, що якщо прийде якесь запрошення, щоб наші студенти відвідали, ми звісно не відмовимо. Я думаю, це буде тільки в плюс за співпрацю. Ми завжди. А, також, по-друге, щодо заходів, хотіла б тоді описати один із заходів, який відбувся нещодавно на базі свого факультету, якраз, де було відкрито коворкінг зону для студентів. Цей захід пройшов у двох форматах офлайн і онлайн. На цьому заході були представники, також як я і зазначала, Верховної Ради України, Міністерства економіки, Ради Національної безпеки і оборони України, звісно. Також, зокрема, це керівник апарату РНБО України, і також заступник, заступник керівника служби з питань зовнішньополітичної безпеки та міжнародного співробітництва. Так, це факт є. Я так з натхненням про це розповідаю, оскільки я це організовувала включно. За сприянням ректора, за сприянням деканату, і також мого е, самоврядування моїх колег, ми всі на рівні. Тому даний захід пройшов дуже масштабно. Та також відбулася міжнародна конференція, що спонукала надалі організовувати ще і ще таких заходів. У нас раніше, до повномаштабного вторгнення на територію України, щорічно проходив юридичний форум, куди приїжджали, як ти висловлюєшся, дійсно потужні глиби. Вірно так. Mm -hmm. <гум> там це тепер ключове слово в нашій промові. Дійсно, там брали участь і студенти. Це був щотижневий форум грандіозних масштабів. Він де не на всеукраїнському рівні, а на міжнародному рівні. Також раніше проходили майже декілька разів на місяць конференції міжнародні, в яких я також включно брала участь. Це дуже розриває своє своє мислення, і також це великий плюсик, оскільки ти досліджуєш такі теми, специфічні теми, які в принципі ти посеред навчання можливо вони тебе не зацікавили. А тут ти відкопав таку такий матеріал, який дійсно вразить тебе. Е, тому що до також ти зазначив е, допомоги. допомоги під час повномасштабного вторгнення, mm. визначали, що передавали бійцям е, е, якраз суму грошей. Е, це великий плюс. Ми також. Е, Постійно е, організовуємо різні збори, е, вони йдуть як від студентського самоврядування більшість також й від студентського самоврядування, але е, за час повномасштабного вторгнення університет надав дуже велику грошову допомогу. Е, також були передані автомобілі для збройних сил України. В нас більшість деякі викладачі також наразі на фронті. Ми їх всебічно підтримуємо і віримо в наші збройні сили України і в скоріше нашу перемогу. Ви перераховували там міністра закордонів про івент. Так вже там у вас було багато всяких міністрів. Скажіть, будь ласка, так жінчина з смама така скандіба про ім'я ібрагіма чим-нібудь говорить? Ім'я Борис Джонсон Джонсон вам про щось говорить? Так от. Наш університет організував зустріч із, от із цією глибою так, наших студентів. І розумієте, університетська спільнота дає можливість в тому числі нам різні міжнародні конференції проводити. І, і який величезний плюс, що якщо ви берете участь от у цих конференціях, потім вам там плюс 3 балики чи плюс 2 балики додаються до е, рейтингового списку, так, і що дає вам потім можливість отримати або повишену стипендію, або просто стипендію. І це вже величезний плюс. А разом із тим, про що я ще хочу сказати. Я хочу ще сказати про те, що університетська спільнота це не тільки про студентів, це не тільки про наших із вами там подружок у гуртожитку, так або друзів, це в тому числі ще і про викладачів, і в тому числі про персонал, який працює у університеті. в університеті. От у мене була така. Складна життєва обставина, коли в ось це повномасштабне вторгнення, я ніде ще на другому курсі не працював. Так, а мене було складне матеріальне становище. Я приходжу в університет і кажу: у мене немає зараз грошей так, заплатити за там за електрику в цьому самому в гуртожитку. Я приходжу до Олени Павлівни, Орлюк, -Ур яка зараз очолює цей а, офіс. Офіс інтелектуальної власності. На ну що вона мені каже? Немає проблем. А, мене ніхто не заставив ніякі заяви писати про відтермінування. Вони мені надали матеріальну допомогу, так? Тобто ця ситуація яскраво вам має говорити про те, яка в Кинеуспільнота, так? Тобто я вам можу багато всього розказувати. Однак, ось це людське, якесь знову повторюю, відно відношення а, величезних людей, так? До простих студентів, воно колосально. Людське, воно людяне. Ось так, я хотіла б відповісти на розмову, якраз доповідь так скажемо югене. По-перше, дійсно щодо допомоги, та ця тема дуже актуальна, і я скажу стовідсотково, що у нас університет завжди за студентів, завжди їм допомагає. Допустимо, місто Харків. Дуже сильно постраждала під час повномасштабного вторгнення, яке досі триває і страждає поки що досі. Але студенти вертаються студенти навпаки дуже раді відвідати свої стіни рідного університету. Тому в нас в університеті допустимо працює центр незламності. Студенти і не тільки студенти, просто жителі міста Харкова можуть прийти, допустимо, зарядити свої телефони, випити чаю, каву, зігрітися, і тому подібне. Це є дуже важливо, оскільки з. Під час такої ситуації потрібно підтримувати одного, і також університет надає фінансову допомогу студентам їх сім'ї, яких постраждали або будівлі постраждали. Хтось загалом залишився без даху над головою. І, звісно, йде всебічна підтримка, бо наразі ми єдині, і ми маємо один одного підтримувати. А це прям правда є фактичні так, випадки, коли так. так. Деві можна предоставити протоколи. Я зараз чую, типу, лише гарні відгуки про ваші університети, а можливо, щось ви хотіли б покращити у навчальній програмі, там, у адміністрації? Е, ну, це складне питання, оскільки сильні університети, і я так розумію, і я, і Євген е, люблять свої університети, і дійсно, якщо ось так прямо ставити негативні риси університету, для мене суб'єктивно це надто важке питання, але. Єдиним недоліком, який зараз є, він не залежить від університету, він залежить від ситуації, те, що ми не можемо побачитися зі студентами, допустимо, кожен день бачитися, як це було раніше, виходити на пари, також спілкуватися вічно віч з викладачами. Так, ми організовуємо, ми намагаємося організовувати вже офлайн-заходи, вже студенти, допустимо. Приходять до нас якраз і в деканати, тому подібне, і офлайн. Але, звісно, це не така велика спільнота, не така велика кількість, оскільки деякі в інших містах України. Але в університеті є різноманітні заходи, допустимо, де викладачі, які. Також запрошують студентів на зустрічі у різних містах. Вони можуть приїхати в якесь місто, і це також може організовуватися за сприянням студентського самоврядування і зустрітися зі студентами там, де кількість студентів велика. Для цього проводиться постійно різноманітні опитування. Опитування, де деканати зможуть скласти такий рейтинг, ну рейтинг негативний, звісно, але де кожен студент знаходиться. Тобто, постійно йде моніторинг, і щоб він був в безпеці і тому подібне, щоб в нього був зв'язок, оскільки навіть студенти з окупованих територій вони також виходили на навчання. Ось так, ось це напевно наразі, станом на сьогоднішню дату, я виокремив, бо ось такий є недолік, який є. на жаль, ми не можемо поки що виправити. Я хочу перш за все сказати, під прокоментувати цей недолік, який ви сказали, що в вашому університеті наразі тільки офлайн навчання онлайн. Онлайн, да, вибачте. Однак, попри те, що в нас онлайн навчання. Знову ж таки, різноманітна кількість гуртків, ініціатива суд ініціатива викладачів а, забезпечує те, що ми бачимося в нашому університеті дуже дуже часто. Ми там зустрічаємося, ми можемо просто прийти попити чай, поспілкуватися, в тому числі обговорювати різні юридичні питання і т.д. Якщо ми почали обговорювати, ви почали обговорювати недоліки вашого університету. Я скажу, що дійсно а, наші університети вони величезні. Дійсно, вони а, займають високі позиції, і в них відповідно є плюси і мінуси. Ми не можемо казати, що ми такі всі раз прекрасні, і ми ідеальні. Да, наш університет а, ідеальний, однак в ньому є свої трошечки мінуси, про які я скажу після того, як я оголошу один мінус, чому я не пішов учитись у ваш заклад. В принципі, я сам із Закарпаття, тому в мене був великий вибір. Іти вчитися, бо у Львів або йти вчитись у Харків, і ти вчитись у Києві у Одесу. Ну, Одеса Одеса вона одразу пішла в сторонку, так само, як і Львів. Мені чисто не подобалось ні те, ні територіально воно мені там не подобалось. А от між Харковом і Києвом я розмірковував дуже довго, так і питання. питання Здорового, некорупційного навчання в університеті для мене було дуже важливим, тому що я ріс на Закарпатті, У нас там є два університети. Перший МДУ, так це не Московський державний, а Мукачівський державний університет і УжНУ. І давайте так, я скажу, що це моя фантазія, аби мене юридично не привертали, значить до відповідальності. Коли я жив на цьому Закарпатті, все ж я чув, що безплатно я вчитись в цих двох університетах точно не буду. Тобто, для того, аби вам відучитись там, на юриста, на лікаря, в тому числі, вам треба постійно там із свого кармана, із свого кармана, так, платити цим викладачам, як би ви сильно не старались. Тому основне питання це було питання корупції. От у мене в КНУ Навчалася моя сестра, вона вчилася на іншому факультеті, вона три роки відучилася, і вона мені рекомендувала йти до нас вчитись, тому що я вчусь і від мене жодного разу не попросила ніяку взятку. Знову чому для мене було дуже сильно важливо, аби я зміг вчитись без корупції. Тому що в мене знову ж таки скажу, матеріальне становище, воно не сильно таке було а, високе. Відповідно, а, коли я почув. Я дуже сумнівався. Я дуже хотів. Зокрема, у вас дуже красивий цей корпус. Я бачив ці всі відеоролики статтєм, і, і з і із викладачами. Час від часу дивлюсь відеоуроки від ваших викладачів. Це все дуже кльово. Однак, коли я почув, що у вашому університеті окей, це може траплятися рідко, однак воно трапляється. Проблема корупції, воно мене настільки розчарувала, настільки засмутила. я не такий, ну чорт подери, ну, ну чому тут. І корупція. Зокрема, в мене було побачення взимку в з ціє, ціє, цієї зими з людиною. І людина каже: в мене була подружка, яка склала на, на відмінно всі три предмети на 200 балів. Вона вступила в юридичну академію, і, щоб ти розумів, від неї вона зараз померла, від неї вимагали взятку. Тобто, якщо ти не, не платиш взятку, тобі треба так пахати, так пахати, аби вони тебе не завалили що Це просто трендець. От коли я вступив чесно вам клянусь, я вступив у наш а, заклад в інститут права, жодного разу мамо, я клянусь. Від мене не попросила ні ламаного рубля. Це мені настільки приємно, настільки подобається. Це величезний жирний плюс. Люди знаєте, що в нас взяток не беруть. А як так. же червоний губер і всі ці штуки? Червоний Губер, я вам скажу, дорогі мої друзі, червоний губер. По-перше, це. А, Mm. Така собі організація. Це добре, що ви про неї знаєте. Це вихідці із нашого університету незадоволені всім і вся. Це люди, які вважають, що їм всі і вся щось повинні, починаючи від викладачів, закінчуючи там якимось студентами. Так? І вони освітлюють корупцію на якихось там верхах, яка взагалі. Мене як студента вона не стосується? так? Тому що я кажу особисто, я, коли навчаюсь в університеті, від мене жодного разу не попросили ніякої взятки, ніякого рубля, ніякої гривні, ніякого долара. Те, що освітлює червоний губер, ну це взагалі абсолютний наклеп, чистої води нісенітниця, і я не розумію, навіщо дорослим людям там років 25-26 займатися фігньою. Це від. Це відверто фігня. разом із тим. Вони постійно публікують якісь фейкові інформації, обсирають людей в тому числі і займаються дискримінацією. Тому я вважаю, що це треба читати, це треба читати. Я особисто намагаюся не відкривати червоний губер, тому що я не хочу пачкати свою руку. Вони потім пахнуть і пахнуть унітазом, дорогі друзі. Тому я вже озвучив це питання: що корупції в нашому закладі немає, не було і бути не може. Бу... Не може. Дуже цікаво, все виходить. Оскільки, якщо вже існують такі, так допустимо, телеграм-групи, як червоні губер і тому подібне, чому абітурієнти мають повірити, допустимо, зі чітків когось знайомих, які навіть не навчалися в нас в університеті. А Червоному Губору, який є, в принципі, можливо, потенційно, я не знаю, може висунути якісь підтвердження. Тобто тут виникає питання. Перше, друге, Щодо корупції в нашому університеті. Якщо ми пішли від власного досвіду, я 100% вас запевняю про те, що я також ні гривні нікому не дала корупції, на моєму шляху, не траплялося. У нас в університеті дуже багато антикорупційних програм. Наші студенти організовували всеукраїнський антикорупційний модкорд за підтримки набу. Наші студенти проходять стажування в набу. Це величезна, колосальна робота. Тобто в нас е студенти повністю задоволені. Якщо ви десь почули від когось, якось там, ну це дуже сумнівно, дуже сумнівно, оскільки, якщо це такий міф і є, е я запевняю, що це неправда, оскільки. Я вже привела перший аргумент. Другий дуже прикро, якщо студентська спільнота буде самостійно її породжувати, самостійно намагатися породити цю корупцію. Тому у нас в університеті постійно діють дискусії, постійно йде дискусія щодо академічної мобільності, розвивається дійсно інтелектуально направлене суспільство, яке знає, чого воно хоче досягти, оскільки в нас наразі триває процес євроінтеграції, і потрібно розуміти, яких критерія має до. Дотримуватися в інтелектуальному суспільстві а, також. Якщо потенційно навіть такий випадок може статися, в нас є процедура вирішення цього питання. У нас студент може, допустимо, анонімно звернутися до комісії з академічної доброчесності, яка буде, проведе детальне розслідування. Студент може звернутися до студентського омбудсмена. У нас є офіс студентського омбудсмена, є студентський омбудсмен університету і на факультетах, куди студенти безпосередньо на нього звертаються. Також це процедура вирішення цього питання. Питання, якщо воно виникне. Надалі хочу зазначити про те, що це всі справи розглянуться. Я про це можу запевнити, оскільки я є членом комісії з академічної доброчесності, до складу якого входить не тільки студенти, а й викладачі. Надалі будуть вжити усі необхідні заходи, щоб поборотися з цим. Тому. Якщо ви десь чуєте, що десь там від когось наявна корупція, я гадаю, що від представника університету краще почути думку, що є насправді в нас, а не від того, скажімо так, від конкурента у сфері юриспруденції. Хоча ми не представляємо, як бути це конкуренція, ми представляємо як і ми навпаки, підтримуємо ком'юніті юридично все українське. Тому наші студенти дуже добре спілкуються. І наразі в нашому університеті корупції немає також. І ці міфи потрібно розвіювати. Отже, з приводу вашого закиду щодо того, що це тільки чітки і нічого більше. Не погоджуюся з вами від слова взагалі, тому що, зокрема, відкриваєте перший авторитетний сайт у Гуглі, просто пишете, так? Корупція Ярослава Мудрого. Відкриваю авторитетний сайт. Значить, диплом.Київ.ю топ корумпованих університетів України. Перше місце медичний університет. популярний в Києві знаходиться. І друге місце це національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Це не мої закиди. Це не мої, це не просто чутки, які я почув. Тому що перед тим як обирати університет, особисто я детально готувався, читав всі відгуки, читав всі статті, які тільки можна було знайти, і дивився всі відеоролики, які тільки зміг знайти на Ютубі. Тому ось е, доказ того, що це не просто чітки, е, а це вже е, результат А кіношечем та на якому місці. Там немає, до речі. Так, я просто про нього теж кажуть. Ну, типу, mm -hmm. от ти кого не запитає, кажуть: от на на юридичному факультеті Кино Шевченка корупція. От кого я не запитаю, кажуть, ніде немає корупції, а от на юридичному факультеті є корупція в КНУ. От я брав інтерв'ю десь 15 студентів КНУ, І типу всі кажуть, на юридичному є. Типу, от така інформація. І я маю вірити? Да, я погоджуюся з тим, що є люди, які стверджують, що є корупція в КНУ. Я скажу, хто ці люди. Це ті ображені люди, які підписані на червоний губер. Так а ми живемо вам Ярослава Мудрого це те ж саме. А ви відкриєте рейтинги? Можна, будь ласка, я відповім. Я не, не відповію до кінця. Бо оскільки трошки часу, і мені слово не дають. <рес> Перше в судовому провадженні ніхто не оцінює твій рейтинг як доказ. Це факт того, хто формував ці рейтинги. На які докази вони спиралися? Вибачте, я теж можу намалювати діаграму і вказати, що ваш університет найти найкорумпованіший. І що мені мають вірити? Ну, я можу пропіарити це на різних джерелах, сайтах. Мені мають вірити без доказів, дуже сумнівно. Я з вами абсолютно походжуюся. Однак, уже наявність самих рейтингів вона сильно насторожує, особливо особливо абітурієнтів. Мене як абітурієнта вона сильно насторожувала. Але не стверджую, що у вас 100% є корупція. Однак те, що вже складають рейтинги, люди. А це означає, що туди звернулися відповідна кількість людей із пропозицією скласти такий рейтинг із запитом скласти такий рейтинг, і з тим, що багато людей стверджує, що в є корупція. Ну, це фігня, я ще раз вам скажу. Особисто в мене, в моїх друзів, в моїх знайомих, у, мого, значить, у моєї 10-ї групи, у 3 третього потоку, третього курсу, ні одна людина не посмілила. Відкрити свою, значить, ретяку і сказати, що ти не складеш, поки ти не заплатиш. У нас кажуть: Ти не складеш, поки не вивчиш, так і не продемонструєш свої знання. Нас також ніколи ніхто не говорив. Я теж саме можу стверджувати про свій університет. Окей, якщо таке пішло, я скажу, розповім про свій власний досвід. Наразі я студентка третього курсу факультету адвокатури. Я навчаюся на бюджетній формі навчання. Вступала я на контрактну форму навчання, і мені не вистачало 0,5 п'ятдесятих бала для бюджету. Я вступила, оскільки в мене була ціль вступати саме до свого університету. Я вступила на контрактну форму навчання. В нас був оголошений скажу, були оголошені списки тих, на яких факультетах це завжди опубліковується, на яких факультетах є вільні бюджетні місця. Наразі в кінці семестру проводиться комісія. За результатами якої студенти, які були найвищі в рейтингу контрактників, переходили на бюджетну форму навчання. Дана процедура тривала завжди. Тобто, якщо є вільне бюджетне місце, контрактник, який її посідає, перше місце в рейтингу серед контрактників, він переходить на бюджет автоматично. В цьому році в нас допустимо університет собічно підтримував військових з нашого університету, які боронять нашу країну. Вони також були переведені на бюджетну форму навчання. Тому е, в, в університеті, де так борються права студентів, де працює офіс студентського омбудсмена, де працюють різноманітні е, комісії, також відділи протидії корупції, які якраз працюють в нашому університеті. То стверджувати про те, з якихось сумнівних відкритих джерел про те, що в нас є корупція, без підтвердження того фактів, а факти грають велику роль, я не вірю джерелам, які просто постять. Допустимо, я би не хотіла також вірити вашим телеграм-каналам, які говорять про вашу корупцію. Але оскільки йде такий наплив на наш університет. То я, як студентка і представниця, я хочу запевнити про те, що який яка ситуація стане на зараз. Ви там не навчалися, я навчаюсь, і я можу відповісти від першого обличчя. Наскільки юридична сфера наразі популярна в Україні? І чи не забагато юристів? Тому що от 5 років тому казали, що юристи це престижно, і всі пішли на юристів. Чи є взагалі зараз місце для юристів? Зараз навпаки це набирає великих обертів. Для того потрібно фіксувати всі злочини, які були скоєні на території України проти мирного населення. Це все має фіксуватися правильним правовим шляхом. Про це мають знатися якраз юристи сучасності. Зараз дуже набирає обертів військова сфера, військовий юрист. Також ми запрошували спікерів щодо цього. Вони нам розповідали про це. Тому юрист наразі і надалі буде дуже професією, яка буде дуже актуальна. І дійсно до моменту повноштабного вторгнення були думки про те, що я в суспільстві чула, що юристів дуже багато. Зараз же навпаки, їх буде становитися все більше і більше, оскільки є потреба. Також, також щодо працевлаштування. Зазначу про те, що допустимо в нас в університеті діє центр працевлаштування, який допомагає студентам в пошуку роботи. Всі студенти проходять на четвертому допустимо, курсі на магістратурі. Практику. Окрім цього, студенти і раніше виходять працювати. Допустимо, я наразі працюю на третьому курсі. Також працевлаштування сприяє Асоціація випускників України, оскільки е, випускники нашого університету є дуже відомими. Це як голова НЗК, е, це як директор Бюро економічної безпеки України Мельник Вадим Іванович, е, це як представники е, НАБУ, е, представники е, прокуратури, е, спеціальної антикорупційна прокуратура, до речі, вони е, всі займають керівні посади. Е, тому... Також директор е е е ДБР. <ріхи> Тут тобто все мені арма. Це мені приходиться в голову, оскільки я ось знаю власні приклади, е е спілкувалася зі студентами, які працевлаштувалися вже е е з, даних з даними структурами. І тому я якраз це на слуху дуже е е студентів усіх Працевлаштовують, сприяють працевлаштуванні. Задля цього підписуються договори. Допустимо, договори з адвокатськими об'єднаннями, які входять в топ 50 в топ 50 України, в топ-50 світу, які також беруть студенти на практику. І наразі це навпаки не бере обертів, бо є потреба, і цю потребу якраз і налагоджують і в плані того, що студенти всі мріють про працевлаштування, про круту роботу. Ця можливість не дається. Чи актуальне питання вміти захистити себе? Воно актуальне завжди. Це, по-перше, знову походжу із з яка сказала про цю значить я не знаю, як називати цю країну, яка з нами межує, яка натворила таких діл, із якими нам прийдеться ще багато років, нам особисто саме наслідками їх розхлюбувати. Так? Uh, тому професія юриста вона актуальна. Вона не то, що актуальна, вона гіперактуальна. Uh, не менш актуальна, ніж професія лікар. Да, говорили не п'ять років, тому вони говорили і в там, 2005 х роках, і в 2010-х роках говорили, і в 2012-х, що юристів наплодилося, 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 однак я не слухаю ніколи думку uh, цієї. Толпи мені це не цікаво, тому я пішов вчитися на юриста. З приводу а, працевлаштування, м, слухайте, я вже перше казав, який рівень а, дають у нашому закладі. В нашому закладі дають класичний рівень юридичної освіти. І з цією класикою, так, яка ніколи не вмирає, ви можете влаштуватися в будь-якій, значить, юридичній фірмі, юридичній компанії. Тим паче особисто я зараз, як студент третього курсу. Скоро бути студентом четвертого курсу, питання працевлаштування для мене нагальне, так ну не то, що нагальне, воно більш питання, яке необхідно, на яке потрібно звертати увагу. Я хочу вже десь влаштуватися на, на на юриста. Я підшуковую собі цю можливість попрацювати так, десь інтерном, десь постажуватися і так далі. І коли я читаю ці всі вимоги, особливо. В топових юридичних фірмах, так, в іноземних юридичних фірмах, то там вимагається один такий, такий пункт, так, якщо ви випускник і перераховуються юридичні університети зачасту, значить, на першому місці, не то, що зачасту, завжди на першому місці там стоїть, якщо ви там з останніх курсів КНУ, так. Далі йдуть там могилянки і так далі. І інколи ще трапляється ваш університет. І це дійсно так разом із тим, чи є у мене можливість зараз спрацевлаштуватися на третьому на четвертому курсі, вона є. Зокрема, випускники наших закладів так теж займають провідні місця. Ви сказали, що всі там держоргани вони зайняті вашими випускниками. Не всі, не всі. Зокрема, ви не можете так, ви, ви там так хвалилися, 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 що там і ці випускники, і той, і то, і той. Одні річі, якою ви не можете похвалитися, це те, що вашим, ваш випускник. Ніколи не ставав президентом України, а наш ставав. А ось. Якщо ви здогадалися про кого, я пишіть у коментарях. Сподіваюсь, неприємнику. Ні, ви боже що? Я сказав: хто здогадається, пишіть у коментарях. Ставте лайк. А, так ось, а, Випускники наших. А, Нашого закладу вони організовували ось топові юридичні фірми, які ви про які ви зараз можете почути. Це ті безпосередньо там або партнери з нашого. Е Університету або юристи там точно з нашого університету працюють, зокрема така фірма, як Васильки Сілі Партнери, пропонує студентам, третьокурсникам, четвертокурсникам там, п'ятикурсникам професії. І це дуже кльово, і це дуже класно, тому що це свідчить про те, щоб влаштуватися на третьому курсі і бути незалежним від вашої мамки і папки. Баті, це можливо. Так, я можу зазначити е, перше на відкритті е, корпусів, і також в нашому університеті е, були е, за всю історію два президента України. Вони були якраз і відвідували наш корпус, тому ви про це можете побачити на сайтах без проблем. Якщо все ж таки ви скористалися можливістю, зазначили про викладачів по списку, я вбила в інтернеті буквально і користуйтесь інтернетом. Я не хотіла це таке, але якщо пішло так, то окей. Щодо випускників. Може, навіть перерахувати. Новікав Олександр Федорович, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Надалі. Кравченка Юрій Олексійович, директор Харківського територіального управління НАБУ. Журавович Дмитро Олексійович, виконавчий обов'язків голови Агентства з питань розшуку та менеджменту активів. Сухачов Олексій Олександрович, директор Державного бюро розслідування. Мельник Вадим Іванович, директор Бюро економічної безпеки України. Надалі. Лубінець Дмитро Валерійович, повноважений. Верховної ради з прав людини. Нікулін Віталій Андрійович, представник уповноваженого з прав людини в місцях Несвободи. Продовжувати? Ще багато просто, тому це як приклад того, що а, дійсно я не сперечаюся в тому, що ваш університет показує гідний рівень викладачів знаєте, Факт є фактом. Я не сперечаюся, і ви не сперечаєтеся зі мною тоді, бо в нас також факт є фактом. Те, що великий великий рівень викладачів, як і в нас, так і в вас. І це це дуже добре. Це навпаки, добре. Не, не має бути монополію університетів. Допустимо, навіть в юридичній сфері. В нас має бути все рівноцінно. Допустимо, десь у вас є перевага, а десь у нас є перевага. Це нормально, так університети і працюють, і студенти мають можливість там обрати за різними критеріями університет. Допустимо, навіть по е, розположенню, де їм більш комфортно буде. Е, тому е, є декілька критеріїв не тільки викладачі, викладачі, як і в нас і в вас, і випускники, як і в нас і в нас е, показують високий рівень. І тому це дуже радо, що в нас таке потужне юридичне ком'юніті, що надалі ми зможемо інтегратувати наш законодавство під законодавство Європейського Союзу, допустимо, тому це, це тільки великий плюс для нашої держави, що надалі в нас сильна молодь, яка розвивається і яка дійсно буде показувати великі потужні результати.